11 на годиннику. Про останні події на цю мить. Далі в новинах на ТВА. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. У темряві знову трьохізбинка. Це Луганщина. Електроенергії там немає через обстріли бойовиків. Ті пошкодили високовольтну лінію. Ситуацію ускладнює ще й погода. Цієї ночі у регіоні зафіксували 27 градусів морозу. Водночас у так званій ЛНР кажуть, якщо Київ відріже підконтрольну терористам територію від енергопостачання, братимуть світло у Росії. Принаймні, планують. Про це повідомляють у прес-центрі фейкової ЛНР. Нагадаю, запаси вугілля на складах українських ТЕС енергогенеруючих компаній становлять трохи більше мільйона тонн. На 5 їх вистачить лише на 4 дні. Жорстокі бої чи не усю ніч йшли у Донецькому аеропорту. Бойовики з мінометів та градів палили по старому терміналу литовища. На тепер бій за литовище триває, але поступатися українські бійці наміру не мають. На цьому наголошує міністр оборони України Степан Полторак. Загалом за добу бойовики 55 разів обстрілювали позиції українських військових. Вогонь вівся із використанням різних типів гармат, мінометів та реактивних систем. Активність незаконних збройних формувань зберігається на Луганському, Дебальцевському, Донецькому та Маріупольському напрямках. Під Маріуполем двічі був обстріляний населений пункт Чермалик. Протягом доби надійшла інформація про загибель трьох та поранених трьох цивільних осіб. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків здійснила 31 вогневий удар по їхнім позиціям. У результаті контрударів української артилерії бойовики зазнали суттєвих втрат, повідомляє група «Інформаційний опір». Так, у районі Докучаєвська кілька блокпостів і укріплених позицій терористів знищені. На окремих позиціях найманці не встигають вивозити загиблих та поранених. За Докучаєвськом і Оленівкою зосереджене велике угруповання, оснащене артилерією і бронетехнікою. Військові виявили щонайменше 3 посилені ротні тактичні групи російських військ. У цілому в районі функціонує і єдиний командний центр бойовиків. До Луганська прибув конвой. 80 найманців, які були поранені у ході бойових зіткнень у районі Щастя. Більшість з них буде переправлено до Ростова-на-Дону. Українські військові також зафіксували рух трьох уралів з Горлівки на Єнаківо з тілами бойовиків і російських військових. Аналогічний конвой з трупами прибув до Макіївки з Донецька. Супроводжували колону російські військові, переодягнуті під місцевих бойовиків із шевронами ДНР. Артилерію запросите, пожалуйста, лупят по нас. Голодні та холодні пенсіонери, які голосували за так звану ДНР, будуть судитися з Києвом. Кажуть, той не платить їм пенсії. Старенькі вже оформили позови і готові передати їх до Київського суду, аби той зобов'язав уряд України виплатити гроші пенсіонерам на окупованих територіях. Про це йдеться на сайті прес-центру так званої Новоросії. Водночас тут чомусь не інформують про 100 мільйонів гривень пенсії соцвиплат, які бойовики на Донбасі викрали. Терористи пограбували 20 інкасаторських машин, що перевозили гроші. Це підтвердив в ефірі одного із телеканалів міністр соціальної політики України Павло Розенко. Він пояснив, саме така ситуація унеможливлює постачання готівки для виплати пенсій та допомог на окупованих сепаратистами територіях. 4 гранатомети в автівці. Таку знахідку виявили працівники Державтоінспекції при перевірці документів у одної з керманичів у столиці. Увагу правоохоронців привернув білий промисловий мішок, який лежав у салоні автомобіля. У ньому і знайшли гранатомети «Муха». Пасажир «Шевроле» пояснив, узяв зброю в одній із військових частин, де проходив службу. Планував використовувати її у польових умовах. За незаконне поводження зі зброєю чоловіку загрожує до 5 років за ґратами. Елітні автівки викрадали евакуатором. Правоохоронці у Києві затримали групу молодиків, які спеціалізувалися на викраденні виключно елітних машин. Складалась група із 4 чоловіків та водія евакуатора. Діяли зловмисники за однією схемою. Автомобілі, які знаходилися без догляду, просто забирали евакуатором. Після викрадення машини ховали у підземному паркінгу однієї із багатоповерхівок. Правоохоронці затримали кількох учасників групи на гарячому, а решту ввечері на квартири у Ташка. Під час затримання чоловіки чинили опір, аби виграти час і позбутися зайвого, забарикадувалися у квартирі. Через вікна полетіли гранати, зброя та документи. За незаконне заволодіння транспортними засобами їм загрожує до 12 років позбавлення волі, а за незаконне поводження зі зброєю – до 5 років.
Дії Росії щодо України засудили американські конгресмени. Відповідну резолюцію ухвалила Палата представників. Законодавці відзначили агресивну політику Кремля не тільки в Україні, а й у Грузії, Молдові. Москві радять ввести свої війська і технік, вивести війська із техніку із сусідніх держав. А також припинити політичну, військову та економічну підтримку сепаратистів. Поміж іншого, конгресмени закликали Росію відмовитись від незаконної анексії Криму. У США також відзначили, що підтримують намагання українського президента встановити мир. Аварія російського винищувача сталася у Підмосков'ї. Літак Міг-29 ледь не впав на будівлю місцевої школи. На землі ніхто не постраждав, однак двоє льотчиків, які знаходились за штурвалом, зазнали травм. Вони врятувалися, бо скористалися катапультою. Це був випробувальний політ. За попередніми даними, літак міг впасти через відмову техніки. На місці аварії знайдені 4 скриньки, чорні. Триває слідство. Паризький магазин пропонує відвідувачам незвичні подарунки на Різдво. За допомогою новітніх технологій можна отримати мініатюрну копію самого себе. Людині пропонують пройти у спеціальне приміщення, де знаходиться 54 камери. Вони фіксують ваше зображення з різних кутів. Потім ці зображення близько 3 годин обробляє комп'ютер. На основі отриманих даних 3D-принтер друкує вашу копію, зменшену у 12 разів. Коштує такий сувенір 230 євро. Ну, якщо ви бажаєте фігурку вас та вашої половинки разом, доведеться викласти 345 євро. Наразі все. Більше новин вже о півдні. Вдалого дня і до зустрічі.